Хочется еще успеть людям чем-то пригодиться, постарев, не устареть, в тормоз дней не превратиться. Груз былого на плечах сердце чувствует устало, замыслов не тот размах, но забот еще немало. Дорожите каждым днем. Із віршами Бориса Арова співробітники Миколаївського краєзнавчого музею відкрили виставку. Подивитись експозицію прийшов Андрій Торпаков. Його батько товаришував із Борисом Аровим. Мені здається, що в принципі усі головні етапи життя Бориса Лазаревича представлені. Я ще зовсім не роздивився, тобто я ще від пано до пано ходжу. Ну, так як я бачу, от, в принципі, дуже багато в мене спогадів про те, як я бачив ці самі речі, коли я приходив до нього в кабінет. Тобто бачу, он ключка, я з нею грався колись. Так, ну, дуже багато спогадів, мені дуже подобається, як це зробив. Мені, я коли з ним спілкувався, я взагалі не відчував різницю у тому нашому віці. Тому що ми з ним спокійно обговорювали там футбол, тобто он, ви бачили, як Динамо вчора зіграли? Да, молодці, а Шахтар – ні, і там щось отак. От, в принципі, це була дуже така світла, дуже добра, дуже цікава людина. Авторка експозиції Ірина Олександренко дозвіл на виставку отримала ще за життя миколаївського журналіста. Каже, точної кількості експонатів не знає. От, на жаль, я не порахувала, бо коли я приходила до Арова додому, він казав: «Іра, я помру, забереш усе». Тут майже всі призи його, більшість фотографій, які опублікували наші журналісти, і Бабич, і інші, які писали про Арова, вона, може, не дуже велика, не всі експонати тут помістилися. У нас ще багато цікавих матеріалів, які, можливо, будуть на виставці з історії преси, бо там є газети, рукописні газети 50-х років, повоєнного року, із карикатурами, із шаржами, його ювілейні капустники були такі. Ну, тобто, ще є про що показувати. Виставка триватиме до 27 травня. Експозиція стане одним із елементів низки заходів під назвою «Легенди нашого краю», що відбудеться 18 травня до Міжнародного дня музеїв. Вікторія Чернявська, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.